Так, ви пропустили трохи, я вам сказав. Ну то нічого, ми доженемо зараз. Ми зараз доженемо. Так, всім налили. Підніміть, будь ласка, келихи вгору, щоб я видів. Там хлопці, тільки хто. Я не вижу, ви маєте горівець. О, молодці. Так, всі мають. Діти, ви маєте там слово? Баян з магнітом. Далеко. Не будемо бити, не будемо бити, не будемо бити, не будемо бити.
ніколи не розтягаю. Я понял, але вона і смієш взагалі. Значить, не сподобало, якби плакала, було б зле. Вона й варки бантиком не робила. То від радости. А, то я думав, корчі лапають. Добре, що ви мали. Дзвіночки дзвоним, а вам все клоним. Будьте здорові, будьте щасливі. Нам нам принесли горівки, от його староста Вику Іван приніс нам горівки. Я казав нікому не казати. То ми йдемо її пити, бо би вдома не пропала, не скисла. Але нікому не кажіть. Всім смачного!